Фестиваль європейського кіно продовжує крокувати Миколаєвом. Цього разу жителі міста мали можливість долучитись до французького кінематографу. Пригодницький фільм «Одіссея» режисера Жерома Саля присвячений життєвому шляху видатного дослідника підводного світу Жака Іва Кусто. Це перша художня картина, знята в Антарктиді, але місцевих активістів фільм зацікавив у першу чергу філософським змістом. Фестиваль європейського кіно это есть представительством Европейского Союза в Украине. Они представляют фильмы 16-х годов, самые лучшие, которые вышли в европейских странах, и предложили принять нам участие. Мы первый год берем участие в таком фестивале. Миколаївці активно долучились до кінопоказу. Молодь скоріше із цікавості, оскільки вже небагато з них знає про підводні пригоди Кусто. Старше ж покоління відчуває ностальгію. Я думаю, что любая информация, она приходит в нужное время. Я думаю, что нужно молодому поколению тоже знать об этом человеке побольше. Он отдал очень много сил и денег, и своих усилий для того, чтобы показать нам этот мир. Я вообще не особо киноман, я так только, может, короткометражки пару европейских видела и, ну, в принципе, одобрительно отношусь. Хоть и по телевидению часто крутят разное кино, но не всегда люди знают, что нужно смотреть, и им нужны небольшие советы для того, чтобы подтолкнуть и посмотреть вот именно что-то интересное, познавательное. Організатори запевняють, Жак Ів Кусто – непересічна особистість. Саме його постать може стати гарним прикладом для наслідування. Своё предназначение может раскрываться в его в профессии, да, это может быть в любимом деле. И вот Жак Ив Кусто, это, наверное, такой вот пример, который не боится и не боялся, да, вот выйти за рамки будничных каких-то вопросов, да, это пример красивого исследователя, ученого, открытого человека миру и жизни. Члени громадської організації «Новий Акрополь» задоволені своїм дебютом у фестивалі європейського кіно. Вони планують і надалі долучатись до подібних заходів. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.